На Суспільному тема дня. Вітаю! За допомогою службових собак у поточному році було вилучено наркотичних речовин близько кілограма і за гарячими слідами розкрито близько 400 злочинів. Сьогодні поговоримо про те, як службові собаки допомагають правоохоронним органам і силовим органам, як їх тренують та де допомога собак найбільш затребувана. Нашим експертом сьогодні буде Світлана Коломієць, начальниця відділу кінологічної діяльності Національної поліції України. Вітаю вас, пані Світлано. Доброго дня, шановні телеглядачі. Оці показники, які я озвучила, про що вони свідчать? Це багато, мало? Не можна так сказати, багато чи мало. Ми розуміємо, що десь, може, не допрацьовуємо, що ще в Україні багато наркотичних речовин, багато вибухових речовин, але це реальна робота службових собак, які допомагають в розкритті злочинів, які стоять на сторожі безпеки наших громадян. І навіть якщо хтось каже, що це мало, так, я з цим згодна, але ми працюємо для того, щоб цю кількість збільшити. І цей тренінг, який сьогодні завершився, він якраз саме направлений на підняття навичок наших кінологів для покращення результату. Про тренінг ми поговоримо трошечки згодом, а поки що поговоримо про те, яким чином виховують помічників у кінологічних центрах, хто цим займається. Ви подивилися, як працює Хмельницький кінологічний центр. Яку оцінку дасте? Що тут добре, що, можливо, треба ще допрацювати? Давайте почнемо з вашого першого питання. Як готують службових собак? Службових собак ми готуємо з 2-місячного віку. В Національній поліції України є кінологічні центри, які займаються розведенням та вирощуванням цуценят. І коли вже з'явилося поголов'я, коли в нас народилися цуцики, ці цуцики передаються на кінологічні центри по всій Україні, і вже на місцях починається тренування з кінологом, який в подальшому буде з цією собакою працювати. Також в Національній поліції України є навчальний центр, це Житомирський навчальний центр підготовки поліцейських, єдиний в Україні для підготовки кінологів поліцейських, де також вже самі люди проходять навчання. І коли вони отримали цуценя, пройшли навчання в Житомирському навчальному центрі, вони вже починають працювати саме в поліції. Більш докладно, ви розводите собак, маленькі цуцики є, яких вони порід, і чи диференціюється от порода і те, чим потім буде займатися ця собака, коли стане дорослою і її будуть тренувати. Є якісь породи, які підходять більше до якоїсь особливої справи? Так, звичайно. Ми всі розуміємо, що в деяких напрямках нашої роботи, наприклад, захисна служба, дуже важливим є розмір собаки, також її фізичні якості. Наприклад, якщо це захисна служба, то краще підходить німецька вівчарка або бельгійська вівчарка Малінуа, або ротвейлер Добербан. Якщо це пошук наркотичних речовин або вибухівки та зброї, то тут розмір вже не має значення. Тут головне, який нюх у собаки. Це може бути і кокер-спаніель, це може бути лабрадор. Це може бути так само бельгійська овчарка Малінуа або німецька овчарка. Звичайно, ми не використовуємо декоративні породи собак. Ці собаки не так добре піддаються дресируванню, і вони дуже важко переносять умови праці, з якими зіштовхуються наші звичайні службові собаки. Це може бути і дощ, і сніг, інколи вони і сплять на снігу, коли десь якась засідка, собака має бути фізично витривалою і, звичайно, переносити і холод, і жару. А декоративні собаки, вони вирощені для дивану. Да, вони вирощені, щоб милувати око, напевно. Так. Скільки загалом порід використовується у службовому собаківництві?
Ну, так я не можу сказати, бо інколи приходять кінологи зі своїми собаками, особистими, у нас є така практика, які можуть бути одна-дві на всю Україну, але якщо ця собака хорошо працює, ми не проти. Ну, але більшість порід – це німецька вівчарка, це бельгійська вівчарка, це лабрадор, кокер-спаніель, ротвейлер, доберман, є різеншнауцери, є курцхари. Я так, чесно, не можу відповісти на це питання. В якому віці починається процес дресирування собак службових? З 2-місячного віку ми починаємо готувати цуценят. Вони підрощуються, і перші такі серйозні тестування вони вже можуть проходити з півроку. Півроку, 9 місяців. Все залежить від здібності собаки. Є собаки, які починають працювати вже на реальну роботу, виїжджають з року, а є така собачка, що їй треба трошки більше часу, вона може з 2 років. Це саме, як і діти. Одній дитині є вундеркінди, які в нас закінчують університети в 15 років, а є дітки, з якими треба трошки довше часу приділити і з ними попрацювати. А відразу ви не можете визначити, ця собака здібна, вона проявляє якусь свої здібності відразу, як з'являється? У нас при відборі цуценят є певні методи, завдяки яким ми визначаємо здібності собак, але повністю видно робочі якості ближче до півроку. Ви бачите, чи здібна, чи ні. А які методи дресирування ви використовуєте? Вони якось відрізняються? Собака, яка має охороняти, собака, яка має щось шукати? Звичайно, є собаки, в яких перебладає захисна реакція, є собаки, які піщевики, це от лабрадори, більшість в них піщевики, тобто вони будуть краще шукати ту саму вибухівку і зброю, але вони не здатні охороняти. Ну і це все в кінолог під час тестування він це бачить. І коли він тестує, він потім вже розуміє, що собака, на який напрямок її можна застосовувати, тобто це буде пошук вибухівки зброї, це буде захисна служба. І ми вже тоді можемо розподілити, яка собака куди піде. Буває так, що ми спочатку був маленький цуцик, досить агресивний, ми думаємо, його, він піде в захисну службу, а під час дресирування змінилось щось, і ми тоді намагаємось пристосувати його в інших напрямках, і всі собаки знаходять своє місце. Яким чином собака виховується для того, аби вона працювала потім? Є дресирувальник, є вихівець, який у кінологічному центрі її виховує, а потім вона може працювати будь-з ким? Ні, зазвичай кінолог і собака – це сім'я. Ми її так називаємо сім'я, тому що в них є свій контакт. Вони розуміють один одного, можна сказати, з полуслова. І бувають у нас такі випадки, що кінологи йдуть, там якісь життєві обставини, і собака залишається. Ми намагаємось тоді підібрати її іншого кінолога, але і собака, і людина це переносить досить важко, і тоді зупиняється ця робота, якийсь певний проміжок часу, вони просто звикають один до одного, вони починають просто гуляти, ходити, він її годує. Вона не підпускає першим часом до себе, але потім, якщо вона бачить хорошу до себе ставлення, хороше, якщо вона бачить любов в першу чергу, собака трошки оттає і починає працювати вже з новим кінологом. Але це не бажано. Бажано все ж таки, щоб людина і собака з самого початку працювали разом і до кінця, якби до свого віку, поки вона буде жити. І от я продовжу цю тему. У нас скільки багато працює собака? От я хотіла так на цьому зупинитися. У нас собаки по нашим нормативним документам працюють до 8 років. Однак, якщо собака в хорошому фізичному стані, вона може працювати і до 10, до 11 років. І коли вже собачка виходить на пенсію, у нас є така пенсія, собаку забирає сам кінолог. Це досить часте у нас таке явище, але якщо кінолог не може вдома утримувати, ну, якісь сімейні обставини, дозволяють житлові умови, то тоді собака залишається на кінологічному центрі, за нею просто доглядають, годують її, і вона вже доживає свого біологічного віку на кінологічному центрі. Серед фахівців, які працюють з собаками, кінологів, у вас є жінки, так? Так,
Багато жінок. Багато жінок. Скільки у відсотковому? Ну, десь відсотків вже 40, мабуть. І кого більше слухають собаки? Я вам скажу, що на моє здивування, ну я сама, в принципі, жінка і сама працювала з собаками, кінолог вже більше 10 років. Жінки, вони більш прискіпливі, вони більш витримані, і собаки, з якими треба довше часу приділити, от у жінок вистачає цієї витримки. Хлопці, вони емоційні, вони починають нервувати, і тоді під час, ну, роблять помилки. А дівчата, вони спокійніші і вони добиваються дуже хороших результатів саме в тих напрямках роботи, як пошук вибухівки або зброї, в яких потрібна усідчивість. Так, і от тому і ті хорошо працюють просто по різним направленням і по здібностям кінолога, по здібностям собаки. Методологія підготовки для того чи іншого напрямку подальшої роботи собаки. До прикладу, як дресирують собак, як навчають шукати наркотики? Бо є такі різні думки. Можливо, ви нам розкажете, як відбувається це насправді? Так, я знаю про цю думку, що собак годують наркотиками, колять наркотиків. Це пішло ще з часів Великої Вітчизняної війни, коли це тоді фашистська Німеччина, їм треба було швидко підготувати собак, і тоді були собаки-смертники. Тоді дійсно собак і кололи, і годували, але собака тоді недовго живе. Тобто ці наркотичні речовини, вони руйнують організм всередині, собака помирає. Ми не використовуємо такі методи. У нас вся наша робота з службовими собаками построєна на мотивації, на позитиві. Собака сама хоче працювати. Ми цього добиваємося кількома методами. Або це смакозаохочувальний, це якщо собачка знаходить те, що ми її показуємо, це наркотики або вибухівка, вона отримує лакомство. Якийсь смаколик. Або мотивація у собаки. Вона працює з іграшкою. Іграшка для неї головний приз. І головний приз в неї задоволення її хазяїна-кінолога. І вона, знаходячи цей предмет, який ми шукаємо, це може бути тютюн, вона отримує іграшку і гру заохочення і гру зі своїм любимим кінологом, зі своєю любимою іграшкою. Якщо правильно зрозуміла, то основний інструмент собаки – це нюх. Вона шукає запах, який ідентифікує уже її кінолог як щось таке. Є якийсь універсальний запах тих наркотиків, чи різний, і собака розрізняє різні види наркотичних речовин? Дійсно, і вибухівка, і наркотики, вони мають різні запахи. Наприклад, тротілпластид або героїн і кокаїн. Вони мають зовсім різні запахи, і ми навчаємо службових собак на кожен з цих запахів окремо. Дуже багато зараз з'явилося нових наркотиків. Це гриби, це солі, це хімічні наркотики. І ми намагаємося йти в ногу з цим кримінальним світом. І вже в Національній поліції відкрилися кімнати зберігання наркотичних речовин, де ми по рішенню суду отримуємо як зразки для підготовки службових собак нові наркотичні речовини. Оскільки раніше ми здебільшого використовували замінники, але тепер ми переходимо поступово на оригінали, оскільки замінники виготовляти так швидко, як розповсюджуються наркотичні речовини, як вони нові виготовляються, ми не встигаємо. Тому ми зараз перейшли на оригінали наркотичних речовин, так само, як працює більшість всього світу. У Хмельницькому кінологічному центрі є певні успіхи. От кінолог з Хмельницької області, поліцейський Костянтин Чемерис із службовою собакою Джесі, породи спаніел, посіли третє місце у всеукраїнських змаганнях собак-детекторів з пошуку наркотичних речовин. Змагалося 45 учасників Нацполіції, Нацгвардії, Державної прикордонної служби, СБУ, Служби безпеки аеропорту Бориспіль та громадських кінологічних організацій. Про це нам повідомила прес-секретар Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області Інна Глега. От такі успіхи.
Давайте поговоримо про Хмельницький. Скільки тут собак, чому їх вчать і з чим вони працюють? А ці собаки працюють так само, як у всій Україні, з пошуку наркотичних речовин, з пошуку вибухівки та зброї, з пошуку людських рештків. Це собаки пошук трупів та розшукові. Розшукові собаки – це основний такий напрямок роботи кожного кінологічного центру, і цих собак більшість. Ці собаки застосовуються, коли вчиняються звичайні побутові злочини, вбивства, грабежі. Тобто ця собака виїжджає першою на місце події і вже застосовується, щоб знайти злочинця, який чинив правопорушення, і по сліду довести або до місця його знаходження, або хоча б знайти якісь додаткові докази, які потім допоможуть в розкритті злочину. Це, наприклад, може бути якийсь гаманець, якісь перчатки, шапка, який він, злочинець тікаючи, мог втратити по шляху слідування. Також може показати напрямок відходу злочинців, і завдяки там камерам спостереження, безпечне місто, от є в багатьох містах, ми зможемо вже по камерам визначити, хто цей злочин скоїв. Це також є позитивним прикладом застосування службової собаки. Пошук наркотичних або вибухових речовин. Це може бути і обшука, які санкціоновані судом, а також можуть собаки застосовувати на блокпостах. Взагалі, просто під час патрулювання в місті цих собак застосовують. Ну, а пошук трупів або людських залишків – це вже коли є інформація, що десь, можливо, ця людина тут вбита, закопана, то ми застосовуємо цих собак. Хмельницькі кінологи були на сході, так, там, де проходять бойові дії. Чим вони там займалися? Вони, як і всі кінологи Національної поліції, вони допомагали цим кінологічним центрам розбудовуватися. Під час воєнної агресії в 2014 році Національна поліція, тоді ще міліція, втратила два кінологічні центри – це Луганської та Донецької областей. Вони залишились на окупованих територіях. І ми змушені були заново створювати ці два підрозділи. І, звичайно, поки ми набрали туди службових собак, поки ми набрали туди людей, ми з усієї України направляли придані сили кінологів і так само кінологів з Хмельницької області. Ці собаки виїжджали на місця подій, на злочини, застосовувались як розшукові, застосовувались по пошуку вибухівки, зброї, на блокпостах, оглядали транспортні засоби, щоб не можна було привезти на мирну територію України зброю в першу чергу. І дуже добре себе ці собаки, взагалі собаки Національної поліції і Хмельницького кінологічного центру себе повели. Особливо в 2014-2015 році дуже багато було вилучень саме зброї завдяки службовим собакам. У Хмельницькому завершився перший всеукраїнський міжвідомчий кінологічний тренінг. Про нього у сюжеті нашої колеги Тетяни Ворожцової. Так відпрацьовує команди із своєю службовою собакою Багірою молодший інспектор кінологічного відділу охорони Одеської виправної колонії номер 14 Тетяна Красильникова. Жінка каже, робота із собакою специфічна. Багіра, вона от іде розшукова защитна охоронна собака. Багіра, вона захисна розшукова собака. Тобто, якщо трапляється побіг, собака повинна знайти, догнати і затримати. Це її функції – захистити, якщо потрібно. Приїхав і на семінар-тренінг до Хмельницького представник Нацполіції управління КОРТ Андрій Блоха. Дана собака в мене використовується для штурмових задач по антитерористичним операціям, які проходять по знешкодженню терористів, звільнення заручників, де потрібно примінити штурмову собаку. Серед представників правоохоронних органів подібний тренінг кінологів зі службовими собаками проводиться вперше в Україні, каже заступник начальника відділу організації кінологічної діяльності Ярослав Красьоха. Тут присутні кінологи
Національної поліції, Національної гвардії, Державної прикордонної служби, Служби безпеки та Державної кримінально-виконавчої служби. Це проводиться як тренінг-семінар для обміну досвідом, спілкування, дискусій, обговорення різних питань підготовки службових собак, порівняння методик підготовки службових собак захисного напрямку. За словами Ярослава Красьохи, на тренінг запрошені тренера, які працюють з собаками понад 35 років. Саме головне, що тут не тільки розглядається практична складова, теоретична складова, але і практична складова, саме безпосередньо дії помічників, дії інспекторів кінологів при тих чи інших ситуаціях, які можуть відбуватись при виконанні службових завдань. Такий тренінг відбувся вперше. Чому обрали для його проведення саме Хмельницький? Ще рік назад, коли ми відкривали 9 листопада даний кінологічний центр, ми для себе визначили, що в Україні у нас немає на кінологічних центрах фахівців, які змогли проводити такі тренінги. І визначило, що в подальшому, в новозбудованому центрі, ми будемо проводити такі тренінги на постійній основі. По-перше, саме на Хмельниччині зосереджені основні кінологічні школи інших силових структур. Це прикордонна академія, дуже потужна кримінально-виконавча навчальна установа, Державна фіскальна служба також знаходиться в навчальна установа саме на Хмельниччині. Тому ми вирішили, що тут буде найкраще місце, щоб тут і була і навчальна установа Національної поліції України, оскільки ми під час тренінгу запрошуємо не тільки, не самі приїжджаємо, запрошуємо всі наші силові відомства, оскільки ми робимо одну роботу разом, і методика підготовки собак, що в їхніх напрямках роботи, що в наших, вона суттєво не відрізняється. Що найцікавіше було на тренінгу? Найцікавіше, я думаю, треба буде спросити у нас їх кінологів, але як їхні відгуки, це вони познайомились один з одним, вони поспілкувалися, вони відпрацювали вправи. Ми моделювали певні життєві ситуації, коли собака, наприклад, повинна охороняти свого кінолога від нападника, якого кінолог не бачить. І от відпрацьовували ці модельні ситуації і розбирали помилки, які і кінолог, і собака могли допустити. Для чого це робилося? Щоб коли в житті станеться така ситуація, щоб вона не стала несподіванкою. Отже, учитись треба постійно і вдосконалювати свої навички. Тим більше, що працівники кінологічного центру Хмельницької області нещодавно побували в Республіці Чехія у наших колег-поліцейських, і там з ними також відпрацьовували схожі ситуації, набули певного досвіду, і тут ми впроваджуємо зараз ці новітні методики підготовки службових собак за міжнародними стандартами. Методики будете запроваджувати. Над чим ще треба працювати? Які проблеми існують, які потребують вирішення? Проблеми у нас, як і, мабуть, у всіх державних структур, це певне матеріальне забезпечення, але, як ви вже могли побачити, от кінологічний центр вже розбудований, потихеньку покращуємо матеріальну базу. І, звичайно, ще друга проблема – це кадровий потенціал. Дуже великий був у нас кадровий некомплект, і зараз прийшли нові молоді працівники. Цих молодих працівників треба вчити. І саме на цих тренінгах ми їх запрошуємо і вчимо. Їм не вистачає досвіду. А на цьому от семінарі були кінологи, які вже 35-30 років працюють в кінології, і вони віддають свої знання. Як я з ними спілкуюся, вони кажуть, я ж з собою на той світ не заберу, я хочу поділитися, я хочу дати цьому молодому поколінню. І ви знаєте, у цих молодих людей в них очі горять. І вони, я приїхала, спілкуюся з ними, вони, Ігорівна, а ми ще ми це розбирали, ми цю ситуацію розбирали, а ми завтра хочемо це. І от я дивлюсь на цю молодь, і мені приємно, і я розумію, що це треба робити, і не один раз, а багато разів, щоб ця молодь
горіла і хотіла працювати для нашого суспільства. Чи можна зробити кар'єру в кінологічній службі? Саме от які перспективи? Я можу сказати, що я працюю більше 10 років. Я починала сержантом і була звичайним інспектором-кінологом на кінологічному центрі. І поступово дійшла до посади начальника кінологічного центру іншої області і зараз начальник кінологічної служби. На кожному кінологічному центрі є сержанти, є офіцери, заступники, начальники, і кожен новоприйнятий кінолог може поступово дійти до будь-якої посади, якщо він себе достойно проявить. Все залежить від людини. Нагадаю вам, шановні телеглядачі, сьогодні ми говорили про те, як готують службових собак для роботи з правоохоронними і силовими структурами. З нами у студії була Світлана Коломієць, начальниця відділу кінологічної діяльності Національної поліції України. Програму вела ведуча Алла Самойленко. До зустрічі у наступній темі дня. Хай щастить!